Знайомтеся, Марія Бевзюк – медсестра з 20-річним досвідом. Її робочий день зазвичай починається о 8-й годині. З утра, як правило, це забір крові, потім йдуть маніпуляції з дітьми, і доктор після осмотру врача вже йде постановка катетерів, постановка капельниць і фізіотерапевтичні всякі процедури. В течение дня ще різні документації. Это я отмечаю каждый раз кварцевание, уборки. Обхожу палаты, спрашиваю у родителей, все ли в порядке, как чувствуют себя дети. Меряю температуру днем. Марії часто доводиться заспокоювати і дітей, і дорослих. Малеча боїться процедур, а батьки не довіряють лікарям, нервують. Тому в обов'язки медсестри входить іще й робота вихователя. Ми закріпляємо катетер пластирем. І на пластирях ми розрисовуємо дітям різні красиві рисунки, щоб їм було веселіше, тобто одразу у них улыбка на лице, вони як-то вже забувають про болі. І так медсестра працює до 17:00, але це у звичайний день. Коли потрібна вища зарплатня, доводиться брати більше годин і додаткову ставку. Я беру і нічні зміни, і працюю сутки. Керівники 6-ї дитячої лікарні Дніпра, де працює Марія, розповідають, заробіток державних медсестер може коливатися від мінімальних 4 700 гривень до 9 тисяч. Залежить від стажу і кількості годин на тиждень. Працювати і за себе, і за того хлопця медичним сестрам доводиться через велику нестачу кадрів. Так лише в інфекційному блоці вакантні аж 27 посад. Майже 50% укомплектовано тільки посад медичних сестер. І нестача практично в кожному відділенні, від приймального до відділення анестезіології інтенсивної терапії. Наразі кожна медсестра доглядає від 20 до 40 пацієнтів. У 6-й лікарні порівнюють, за кордоном на одну фахівчиню припадає 5 хворих. Є такі відділення, в якому залишилось там 2-3 медсестри, а повинно бути 7 або 9. Ми виходимо за рахунок того, що переміщуємо медичних сестер з одного відділення в інше. У нас відділення тут, на 2-му етажі, на 24 койки, ще є на 43 койки, відділення на 5-му етажі. Тому ми працюємо на 2 відділення, але це вважається одне наше відділення. Я одна постійний працівник, тому мені ще треба чоловік 5-6. В інших лікарнях Дніпра ситуація не набагато краща. Прес-служба міської ради повідомляє, на кінець 2019 року молодших медичних спеціалістів у закладах міста лише 89%. Причиною дефіциту медики вважають небажання випускників профільних закладів працювати за фахом. А обов'язкове працевлаштування вже 3 роки не діє. 3 роки тому Верховна Рада відмінила обов'язкове працевлаштування та 3-річне відпрацювання медичними випускниками, навіть якщо вони навчалися за бюджетні кошти. Навчальних закладів, які готують молодший медперсонал, у нашій області 5. Лише Дніпровський медичний коледж випускає близько 200 медсестер на рік. Але геть не всі вони лишаються у професії. Хтось продовжує навчання на лікаря. Я хочу стати епідеміологом. Хтось мріє про інші горизонти. Я хочу піти далі працювати за своїм покликанням – це виноробство. До слова, контрактне навчання в медичному коледжі коштує 14 тисяч гривень на рік. Багато випускників, які все ж обирають медсестринство, йдуть працювати у приватні клініки. Там заробітні плати вищі, ніж у державному секторі. Отже, відбити вартість навчання легше. Мені муж оплачував контракт, я відучилась. Потім вирішила виходити на роботу і зрозуміла, що на державне немає. Та й графік у приватних лікарнях зручніший, каже Вікторія. Тут робочий день починається з 9. Тобто я в це час я встигаю відвести дитину і машиною доїхати на роботу. Тут немає нічних дежурств. І ще одна важлива складова – професійний розвиток. Курси підвищення кваліфікації у державних закладах медсестри проходять раз на 5 років. Аби удосконалювати знання і навички частіше, можна йти на платні курси. І тут знову мова про гроші. Зараз сформувалась така ситуація, що медсестра на первинній ланці виконує функцію фактично секретаря лікаря. Вони сидять в одному кабінеті, і медична сестра веде папери, пише багато, під диктовку. Як за границею, да, медсестра, вона веде первинний прийом, тобто вона смотрить, вона слухає. Нас не вчили цьому.
Ну вот при всем желании своем, да, ну я в государственной клинике, но я никогда этому не научусь. У нас для медсестер есть какое развитие? Ты становишься врачом. Развитие как медсестры у тебя нет. Ты же медсестра, что тебе там надо? Ты медсестра. Вот доктор, да. Багатьом українським медсестрам недостатньо і умов приватного сектору. Вони рушають на заробітки за кордон. З початком весни ринок праці для наших фахівчинь відкриває ще одна країна – Німеччина. Кожна людина, яка має мінімум середню спеціальність, вона має можливість з 1 березня офіційно працевлаштуватися в Німеччині. Також інші країни, такі як Польща, як Чехія, у них є великий запит на медичний персонал. Деякі з цих країн забезпечують стартовими стипендіями та житлом. Відтак із Дніпра за кордон від'їжджає до 10 медсестер на рік. Взагалі медсестри, вони коли вже приїжджають за кордон, то вони приїжджають назавжди. Середня заробітна платня вона від 2 до 3 тисяч євро на місяць. Покращити умови праці для молодшого персоналу сподіваються в Міністерстві охорони здоров'я. Його очільниця Зоряна Скалецька оголосила 2020 рік в Україні роком медсестринства. Одним із перших кроків, який обіцяє підвищення заробітних плат, має стати так зване медичне гарантування. У квітні заклади другої ланки медико-санітарної допомоги мають укласти прямі угоди з Національною службою здоров'я України. Завдяки цьому більше фінансування будуть отримувати ті лікарні, що користуються популярністю серед пацієнтів. Головні лікарі будуть займати посаду директорів комунальних неприбуткових підприємств. І вони будуть наймати до себе працівників. Якщо ти вважаєш, що ти хочеш отримати 10 тисяч, ти про це заяви. І якщо керівництво погоджується на таку суму, ви підписуєте контракт і працюєте саме за ті гроші, якщо ви хочете. Чи запрацює система так, як обіцяють, почекаємо і побачимо. Комфортні умови праці, на думку медсестер, полягають не лише у гідній зарплатні. Не менш важливими є зайві руки та забезпечення витратними матеріалами. Коли ти не говориш пацієнту, принесіть перчатки, або принесіть ручку, мені писати вам нічим. І просто хоча б, щоб всі говорили, спасибо, ви молодці. Юлія Бублик, Руслан Герасименко, Олександр Височин, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.